В першу чергу хочу привітати громаду міста, болівальників, які переживають за нашу команду, всіх тих, хто причетен до команди. І дякую Збройним силам України за те, що нам дають можливість в такий тяжкий час для країни грати в футбол. Що касається ігри, нам було тяжко перейти від натурального поля до штучного. Тому перший тайм у нас такий вийшов не дуже гарний, але ще й перший м'яч забили гарний, такий здалеку змістилися і пробили, попали так в ворота. Потім в другому таймі ми виходимо і дуже швидкий гол також ми забиваємо 1-1. І якось так почала гра даватися нам. Ми перехватили ініціативу і забили два м'яча. Назар – це хлопець, який прийшов до нас з Вереса, з Ю-19. Він там був лідером команди, він був капітаном команди, але тут зовсім інший чемпіонат, зовсім інші скоростя. В цілому я задоволений. Він працює, хлопець працьовитий, він буде надіятися, що він буде рости в майбутньому, буде вирости у хорошого, качественного вратаря. По Гупаленка, ну, цей хлопець пройшов з нами всі збори зимні, він нам дуже сподобався, але у кожного хлопця є свої плюси, є свої мінуси, тому ми вирішили тренерським штабом поступово давати йому можливість входити в ігру. Він війшов в ігру, команда прибавила, значить все добре. Але, ще раз кажу, ці хлопці молоді, вони нестабільні, їм треба дати час, і я думаю, що все буде добре. А що касається Ващишина, Ващишин, ви самі знаєте, ну, вболівальники, які вболівають за нашу команду, він відіграв перший круг, з 7 ігор забив 6 м'ячів, тому хлопець талановитий, але він травматичний, отримав травму, його знову вилікували. Він вилікувався і потихеньку починає приходити в кондиції. Я думаю, що вже одну-дві гри він набере, і я думаю, що ми його побачимо в іншій, ну, в іншій формі і в іншому амплуа. Хотілося б ще подякувати раді клубу за те, що вони нам дали можливість поїхати не в день ігри, ми поїхали за день ігри. Були дуже хороші умови, хлопці відпочили, поїли перед ігрою, переночували, на слідуючий день була ігра. За це я дуже вдячний, ще раз кажу, раді клубу. І хочу подякувати Гаврилюку Миколу Івановичу за те, що він настоящий професіонал, він любить свою працю і все робить для того, щоб команда добувалися от таких успіхів, бо ця людина працює і вона робить дуже багато користі для нашої команди.